В українських медвузах знову викладатимуть курс військово-польової медицини. Спеціальний курс прослухають учні та студенти в медичних коледжах, інститутах та університетах. Були прийняті рішення про повернення підготовки військово-медичної в усі медичні вузи, про підготовку на базах медичних коледжів, про проведення військово-медичної підготовки для цивільного населення. За словами Ольги Богомолець, події на Майдані та на сході України показали, що навики лікарів в військово-польовій медицині потребують вдосконалення. Окрім цього, для українських лікарів, вчителів, рятувальників, студентів та волонтерів проведуть спеціальні навчання. Для того, щоб лікарі, представники громадськості, МЧС, МВС були готові на випадок проведення терористичного акту або будь-яких несподіваних масових порушень в їх місті. За словами Ольги Богомолець, ці навчання планують провести по всій Україні, принаймні в кожному районному центрі. Добре, якщо все заплановане вдасться реалізувати. Проте на такі масштабні навчання, ймовірно, потрібні величезні ресурси та дуже серйозна організація. Чи вдасться все це зробити в сучасних умовах, прогнозувати важко.